На півночі Іраку розпочався референдум щодо незалежності Курдистану, незважаючи на протести офіційної іракської влади і сусідніх країн. Багдад, особливо Анкара, засуджують будь-які спроби курдів заснувати свою державу. А спостерігачі попереджають про серйозні наслідки референдуму. Про що йдеться, пояснять мої колеги. У курдів національне свято, вони чекали на волевиявлення понад століття. Референдум щодо незалежності Курдистану планували провести ще 2 роки тому. Проте його довелося відкласти через вторгнення на північ Іраку бойовиків Ісламської держави. В Ербілі вже проголосував лідер курдської автономії Масуд Барзані. Сили національної безпеки напоготові. В регіоні очікують на атаки противників референдуму. Місцева поліція робить усе, щоб захистити наших громадян на виборчих дільницях. Ми запровадили посилені заходи безпеки, тому люди можуть приходити і спокійно голосувати. Сьогодні у Курдистані свято. Референдум означає те, що в нас є нація. Ми чекали на це понад 100 років і тепер святкуємо. Курди мають сказати так нашому рідному Курдистану. Курдський референдум засудив Радбез ООН. Дипломати вважають, він послабить військову кампанію проти ІДІЛу та призведе до чергової кризи в регіоні. Від проведення референдуму курдів відмовляли США, Німеччина та Франція. Також проти волевиявлення Ірак. Саме на півночі цієї країни курди хочуть заснувати окрему державу. Ми не відмовляємося від нашого курдського народу, натомість ми проти цієї сектантської та расистської держави. Ірак для іракців, і ми не дозволимо нікому іншому робити, що заманеться на нашій території. Але у Багдада є інший, не менш вагомий аргумент. На території Курдистану великі запаси нафти, близько 45 мільярдів барелів. Торік експорт палива з регіону склав 12% від загального експорту нафти з Іраку. Риторика в Анкари ще радикальніша. Напередодні турецькі військові розбомбили бази курдів на півночі Іраку. Анкара пригрозила Багдаду санкціями, назвала референдум незаконним та попередила про серйозні наслідки. Робітничу партію Курдистану в Туреччині вважають терористичною організацією. Туреччина ніколи не буде толерантною до нових державних утворень на наших південно-східних кордонах. Референдум, який має відбутися на півночі Іраку, незаконний, а його результати не будуть дійсними. Курдистан отримав широку автономію в складі Іраку 2005-го. За прогнозами, участь у волевиявленні візьмуть понад 5 мільйонів курдів. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».